Será que hoy al final nos macho? ¿Y cómo es Israel? Jet Trump y a Mark Allen. Jet Trump третий в рейтингу, Allen четвертый. Играется турнир Champions. В финальном стадии Марк Аллен обыграл Джо Хиггинса с рахунком 6-2, Джет Трамп Барри Хапкинса с рахунком 6-3. В четвертьфинале Марк Аллен обыграл 6-2 Али Картера, и Джет Трамп обыграл с рахунком 6-4 Шона Марфи. В первом раунде Марк Аллен обыграл Джимми Уайта с рахунком 4-1, а Джет Трамп бейпаст Сири Папорн с рахунком 4-0. Так, матч играется с 19 фреймів, з двох півсесій. В першій півсесії буде зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирает 24 очка, выход на черный шар. Забываю его влево к ближнему лузу. Выход на зеленый. Так, і Трамп виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму.
зосередити огляд фінального матчу, в якому зіграє Джет Трамп і Марк Аллен. Джет Трамп третій в рейтингу, Аллен четвертий. І грається турнір Champion of Champions. В півфінальному стадії Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-2, Джет Трамп Ларі Хапкінса з рахунком 6-3. В четвертьфіналі Марк Аллен обіграв 6-2 Алі Картера, і Джет Трамп обіграв з рахунком 6-4 Шона Мерфі. В першому раунді Марк Аллен обіграв Джиммі Вайта з рахунком 4-1, а Джет Трамп байпаст Сірі Папорн з рахунком 4-0. Так матч грається з 19 фреймів, з двох півсесій. В першій півсесії було зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирає 24 очка, вихід на чорний шар. Забиває його в ліву ближню лузу. Вихід на зелений. Так, і Трамп виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму.
зробити огляд фінального матчу, в якому зіграє Джет Трамп і Марк Аллен. Джет Трамп третій в рейтингу, Аллен четвертий. І грається турнір Champion of Champions. В півфінальному стадії Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-2, Джет Трамп Барі Хапкінса з рахунком 6-3. В четвертьфіналі Марк Аллен обіграв 6-2 Алі Картера, і Джет Трамп обіграв з рахунком 6-4 Шона Мерфі. В першому раунді Марк Аллен обіграв Джиммі Вайта з рахунком 4-1, а Джет Трамп байпаст Сірі Папорн з рахунком 4-0. Так, матч грається з 19 фреймів, з двох півсесій. В першій півсесії буде зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирає 24 очка, вихід на чорний шар. Забиває його в ліву ближню лузу. Вихід на зелений. Так, і Трамп виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму. Thank you.
Серед огляд фінального матчу, в якому зіграє Джет Трамп і Марк Аллен. Джет Трамп третій в рейтингу, Аллен четвертий. І грається турнір Champion of Champions. В півфінальному стадії Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-2, Джет Трамп Барі Хапкінса з рахунком 6-3. В четвертьфіналі Марк Аллен обіграв 6-2 Алі Картера, і Джет Трамп обіграв з рахунком 6-4 Шона Мерфі. В першому раунді Марк Аллен обіграв Джиммі Вайта з рахунком 4-1, а Джет Трамп байпаст Сірі Папорн з рахунком 4-0. Так матч грається з 19 фреймів, двох півсесій. В першій півсесії буде зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирає 24 очка, вихід на чорний шар. Забиває його в ліву ближню лузу. Вихід на зелений. Так, і Трамп виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму.
Зараз огляд фінального матчу, в якому зіграє Джет Трамп і Марк Аллен. Джет Трамп третій в рейтингу, Аллен четвертий. І грається турнір Champion of Champions. В півфінальному стадії Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-2, Джет Трамп Ларі Хапкінса з рахунком 6-3. В четвертьфіналі Марк Аллен обіграв 6-2 Алі Картера, і Джет Трамп обіграв з рахунком 6-4 Шона Мерфі. В першому раунді Марк Аллен обіграв Джиммі Вайта з рахунком 4-1, а Джет Трамп байпаст Сірі Папорн з рахунком 4-0. Так, матч грається з 19 фреймів, двох півсесій. В першій півсесії було зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирає 24 очка, вихід на чорний шар. Забиває його в ліву ближню лузу. Вихід на зелений. Так, і Трамп виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму.
Серед огляд фінального матчу, в якому зіграє Джет Трамп і Марк Аллен. Джет Трамп третій в рейтингу, Аллен четвертий. І грається турнір Champion of Champions. В півфінальному стадії Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-2, Джет Трамп Ларі Хапкінса з рахунком 6-3. В четвертьфіналі Марк Аллен обіграв 6-2 Алі Картера, і Джет Трамп обіграв з рахунком 6-4 Шона Мерфі. В першому раунді Марк Аллен обіграв Джиммі Вайта з рахунком 4-1, а Джет Трамп байпаст Сірі Папорн з рахунком 4-0. Так матч грається з 19 фреймів, двох півсесій. В першій півсесії буде зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирає 24 очка, вихід на чорний шар. Забиває його в ліву ближню лузу. Вихід на зелений. Так, і Трамп виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму. Thank you.
Зарите огляд фінального матчу, в якому зіграє Джет Трамп і Марк Аллен. Джет Трамп третій в рейтингу, Аллен четвертий. І грається турнір Champion of Champions. В півфінальному стадії Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-2, Джет Трамп Ларі Хапкінса з рахунком 6-3. В четвертьфіналі Марк Аллен обіграв 6-2 Алі Картера, і Джет Трамп обіграв з рахунком 6-4 Шона Мерфі. В першому раунді Марк Аллен обіграв Джиммі Вайта з рахунком 4-1, а Джет Трамп байпаст Сірі Папорн з рахунком 4-0. Так, матч грається з 19 фреймів, з двох півсесій. В першій півсесії було зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирає 24 очка, вихід на чорний шар. Забиває його в ліву ближню лузу. Вихід на зелений. Так, і Трамп виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму.
офіцера та огляд фінального матчу, в якому зіграє Джет Трамп і Марк Аллен. Джет Трамп третій в рейтингу, Аллен четвертий. І грається турнір Champion of Champions. В півфінальному стадії Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-2, Джет Трамп Барі Хапкінса з рахунком 6-3. В четвертьфіналі Марк Аллен обіграв 6-2 Алі Картера, і Джет Трамп обіграв з рахунком 6-4 Шона Мерфі. В першому раунді Марк Аллен обіграв Джиммі Вайта з рахунком 4-1, а Джет Трамп байпаст Сірі Папорн з рахунком 4-0. Так матч грається з 19 фреймів, з двох півсесій. В першій півсесії буде зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирає 24 очка, вихід на чорний шар. Забиває його в ліву ближню лузу. Вихід на зелений. Так, і Трамп виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму.
Серед огляд фінального матчу, в якому зіграє Джет Трамп і Марк Аллен. Джет Трамп третій в рейтингу, Аллен четвертий. І грається турнір Champion of Champions. В півфінальному стадії Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-2, Джет Трамп Барі Хапкінса з рахунком 6-3. В четвертьфіналі Марк Аллен обіграв 6-2 Алі Картера і Джет Трамп обіграв з рахунком 6-4 Шона Мерфі. В першому раунді Марк Аллен обіграв Джиммі Вайта з рахунком 4-1, а Джет Трамп байпаст Сірі Папорн з рахунком 4-0. Так матч грається з 19 фреймів, з двох півсесій. В першій півсесії було зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирає 24 очка, вихід на чорний шар. Забиває його в ліву ближню лузу. Вихід на зелений.
Зараз огляд фінального матчу, в якому зіграє Джет Трамп і Марк Аллен. Джет Трамп третій в рейтингу, Аллен четвертий. І грається турнір Champion of Champions. В півфінальному стадії Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-2, Джет Трамп Барі Хапкінса з рахунком 6-3. В четвертьфіналі Марк Аллен обіграв 6-2 Алі Картера, і Джет Трамп обіграв з рахунком 6-4 Шона Мерфі. В першому раунді Марк Аллен обіграв Джиммі Вайта з рахунком 4-1, а Джет Трамп байпаст Сірі Папорн з рахунком 4-0. Так, матч грається з 19 фреймів, з двох півсесій. В першій півсесії було зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирає 24 очка, вихід на чорний шар. Забиває його в ліву ближню лузу. Вихід на зелений. Так, і Трамп виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму.
серед огляд фінального матчу, в якому зіграє Джет Трамп і Марк Аллен. Джет Трамп третій в рейтингу, Аллен четвертий. І грається турнір Champion of Champions. В півфінальному стадії Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-2, Джет Трамп Барі Хапкінса з рахунком 6-3. В четвертьфіналі Марк Аллен обіграв 6-2 Алі Картера, і Джет Трамп обіграв з рахунком 6-4 Шона Мерфі. В першому раунді Марк Аллен обіграв Джиммі Вайта з рахунком 4-1, а Джет Трамп байпаст Сірі Папорн з рахунком 4-0. Так, матч грається з 19 фреймів, двох півсесій. В першій півсесії буде зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирає 24 очка, вихід на чорний шар. Забиває його в ліву ближню лузу. Вихід на зелений. Так, і Трамп виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму.
Зробте огляд фінального матчу, в якому зіграє Джет Трамп і Марк Аллен. Джет Трамп третій в рейтингу, Аллен четвертий. І грається турнір Champion of Champions. В півфінальному стадії Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-2, Джет Трамп Ларі Хапкінса з рахунком 6-3. В четвертьфіналі Марк Аллен обіграв 6-2 Алі Картера, і Джет Трамп обіграв з рахунком 6-4 Шона Мерфі. В першому раунді Марк Аллен обіграв Джиммі Вайта з рахунком 4-1, а Джет Трамп байпаст Сірі Папорн з рахунком 4-0. Так матч грається з 19 фреймів, двох півсесій. В першій півсесії буде зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирає 24 очка, вихід на чорний шар. Забиває його в ліву ближню лузу. Вихід на зелений. Так, і Трамп виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму.
Серед огляд фінального матчу, в якому зіграє Джет Трамп і Марк Аллен. Джет Трамп третій в рейтингу, Аллен четвертий. І грається турнір Champion of Champions. В півфінальному стадії Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-2, Джет Трамп Барі Хапкінса з рахунком 6-3. В четвертьфіналі Марк Аллен обіграв 6-2 Алі Картера, і Джет Трамп обіграв з рахунком 6-4 Шона Мерфі. В першому раунді Марк Аллен обіграв Джиммі Вайта з рахунком 4-1, а Джет Трамп байпаст Сірі Папорн з рахунком 4-0. Так, матч грається з 19 фреймів, двох півсесій. В першій півсесії буде зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирає 24 очка, вихід на чорний шар. Забиває його в ліву ближню лузу. Вихід на зелений. Так, і Трамп виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму.
Серед огляд фінального матчу, в якому зіграє Джет Трамп і Марк Аллен. Джет Трамп третій в рейтингу, Аллен четвертий. І грається турнір Champion of Champions. В півфінальному стадії Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-2, Джет Трамп Барі Хапкінса з рахунком 6-3. В четвертьфіналі Марк Аллен обіграв 6-2 Алі Картера, і Джет Трамп обіграв з рахунком 6-4 Шона Мерфі. В першому раунді Марк Аллен обіграв Джиммі Вайта з рахунком 4-1, а Джет Трамп байпаст Сірі Папорн з рахунком 4-0. Так, матч грається з 19 фреймів, двох півсесій. В першій півсесії було зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирає 24 очка, вихід на чорний шар. Забиває його в ліву ближню лузу. Вихід на зелений. Так, і Трамп виграє перший фрейм і веде цю матч з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму.
офіцера та огляд фінального матчу, в якому зіграє Джет Трамп і Марк Аллен. Джет Трамп третій в рейтингу, Аллен четвертий. І грається турнір Champion of Champions. В півфінальному стадії Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-2, Джет Трамп Барі Хапкінса з рахунком 6-3. В четвертьфіналі Марк Аллен обіграв 6-2 Алі Картера, і Джет Трамп обіграв з рахунком 6-4 Шона Мерфі. В першому раунді Марк Аллен обіграв Джиммі Вайта з рахунком 4-1, а Джет Трамп байпаст Сірі Папорн з рахунком 4-0. Так матч грається з 19 фреймів, двох півсесій. В першій півсесії буде зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирає 24 очка, вихід на чорний шар. Так, забиває його в ліву ближню лузу. Вихід на зелений. Так, і Трамп виграє перший фрейм і йде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму.
Серед огляд фінального матчу, в якому зіграє Джет Трамп і Марк Аллен. Джет Трамп третій в рейтингу, Аллен четвертий. І грається турнір Champion of Champions. В півфінальному стадії Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-2, Джет Трамп Барі Хапкінса з рахунком 6-3. В четвертьфіналі Марк Аллен обіграв 6-2 Алі Картера, і Джет Трамп обіграв з рахунком 6-4 Шона Мерфі. В першому раунді Марк Аллен обіграв Джиммі Вайта з рахунком 4-1, а Джет Трамп байпаст Сірі Папорн з рахунком 4-0. Так матч грається з 19 фреймів, двох півсесій. В першій півсесії було зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирає 24 очка, вихід на чорний шар. Забиває його в ліву ближню лузу. Вихід на зелений. Так, і Трамп виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму.
третій в рейтингу, Алан четвертий. І грається турнір Champion of Champions. В півфінальному стадії Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-2, Джет Трамп Ларі Хапкінса з рахунком 6-3. В четвертьфіналі Марк Аллен обіграв 6-2 Алі Картера, і Джет Трамп обіграв з рахунком 6-4 Шона Мерфі. В першому раунді Марк Аллен обіграв Джиммі Вайта з рахунком 4-1, а Джет Трамп байпаст Сірі Папорн з рахунком 4-0. Так матч грається з 19 фреймів, з двох півсесій. В першій півсесії було зіграно 9 фреймів. Так, початок першого фрейму. Так, Трамп набирає 24 очка, вихід на чорний шар. Забиває його в ліву ближню лузу. Вихід на зелений. Так, і Трамп виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму.